Доброго дня! З вами новини «Арсенал», я ведуча Тетяна і моя незмінна модель Володимир. Всім привіт! Сьогодні хочемо познайомити вас з таким надійним виробником одягу і взуття, голландським брендом «Hovyard». Ця новиночка, яка зайшла до нас у мисливський салон «Арсенал», це костюм фірми «Hovyard», назва його «Esti Village». Він дуже цікавий. Чим саме цікавий цей костюм, ми хочемо вам показати на нашій моделі на Володимирі. Значить, костюм сам демісезонний. Складається він, що саме цікаве, має невеликий ціновий діапазон і складається він з двох курток і штанів. Що таке дві курточки? Хочу показати вам. Ми бачимо на моделі нашій, що є дві куртки, які можна носити отак, пристібаючи одна до одної, і використовувати в дуже холодний період. Окремо куртка складається з однієї тоншої утепленої куртки, і відповідно інша куртка йде водонепроникна, вітронепродувна. Вона повністю просочена таким складом, як тефлон. Відповідно, весь бруд, вся вода, яка буде проникати на цю куртку, вона буде просто стікати по курточці і не буде просочуватися всередину. Наш мисливець буде завжди захищений під час дощу і, відповідно, від бруду і від вітру. Штани так само мають усилені коліна, мають усилені низ, повністю і усилений верх. Саме ті місця, де найбільша зношуваність одягу і найбільша зношуваність штанів. Ну і саме основне хочу додати, що на штанах завжди є захист. Коли ми ходимо, човгаємо, бруд, це все, це завжди воно треться, ми присідаємо. Тут є захист для цього повністю. Крім того всього, чим цікаві ці штани? Я хочу, щоб Володимир потримав. Значить, коли на вулиці, так як костюм є демісезонний, ви можете його носити і в холодну, і в теплішу пору. Відповідно, якщо вам жарко, костюм має вентиляційні блискавки. Вони захищені липучкою, для того, щоб не заважали мисливцю при ходьбі. І мають блискавку, яку ви можете розстібнути, і відповідно лишня волога від вашого тіла буде виходити. Тому що і ви не будете потіти, вам не буде жарко. Ви можете завжди використовувати ці всі деталі в одязі для того, щоб вам було комфортно. Плюс кишені і зад брюк складаються з еластичного матеріалу. Саме там, де ви присідаєте, саме там, де натягується тканина, в ним містять еластан. Низ штанів усилений ще більше від тертя і зношуваності самих брюк. Ще додатковим плюсом, дуже великим плюсом для демісезонного костюму фірма «Hovyard» продумала таку цікавинку, можна сказати. Дуже багато мисливців в осінню пору, коли грязь, коли дощ, вони використовують гамаші. Фірма «Hovyard» продумала за вас це все. Гамаші вони підшили під свої штани. Відповідно, ви маєте їх вже вшитими в штани і вам не потрібно їх докупляти. Від чого саме показуємо вам, як саме служать гамаші. Ви бачите, вони закривають повністю вашу ногу, вони мають застібку спеціальну, яка прикріплюється до ваших черевик, вона не совується під час ходьби, відповідно, резинка стягує ваш черевик або ваш кросівок, в якому ви взуті, і ніякий бруд, трава, грязь, якісь там будь-які не попадають мисливцю на ногу. Тобто нога ваша буде повністю захищена від усього. Крім того всього, якщо забруднився гамаш, його дуже легенько змити, весь бруд. Просто проточною водою змили, і ви будете мати чисті мисливські штани. Хочеться окремо розказати про куртку. Значить, куртка має додаткові кармани, в яких ви можете
вони йдуть ламіновані, в яких ви можете зберігати всі необхідні для мисливця в дорозі чи при ходьбі дрібнички. Бачимо, є бокові кармани, є нашиті кармани великі. І крім того, є кармани, які використовуються для мисливців за зовсім іншою потребою. Всередині кожної кишеньки містяться резиночки. І якщо на вулиці дуже сильний вітер, так як куртка в нас є вітрозахисна, якщо сильний вітер, щоб вам не піддувало знизу, ви можете легким рухом руки стягнути повністю собі резинки. Повернись, будь ласка. Так. І ваша курточка буде стягнута на поясі, і вітер не буде піддувати вам під саму куртку. Ви можете це стягнути, зафіксувати і закинути, щоб вам не заважали ці аксесуари при ходьбі. Це є дуже великий плюс, тому що мисливець несе на собі, коли він на полюванні, рушницю, рюкзак. І для того, щоб не знімати це все з себе, він може використовувати такі маленькі дрібнички, які є в цьому костюмі. Далі, куртку, так як ми говорили, куртку можна носити в двох видах. Будь ласка, ми за допомогою блискавки відстібаємо нижню куртку від верхньої. Повністю всі аксесуари, будь ласка, висовую руку, застібаються для того, щоб при ходьбі мисливцю було зручно за допомогою, бачимо, кнопок. І в нас виходить повністю повноцінна куртка. Яку ви можете носити просто так. Це дуже великий плюс, того, що куртки йдуть окремі одна від одної. Верхню куртку ви можете носити в вітрову погоду, в дощову погоду. Не забувайте, вона є вітронепроникна, водонепроникна. Відповідно, вона буде служити вам захистом при дощі. Крім того, ви можете використовувати її тоді, коли на вулиці не досить прохолодно. А нижню куртку ви можете використовувати окремо при переїзді від однієї точки до іншої, коли верхня куртка забруднилася, чи верхня куртка в дощову погоду зверху мокра, ви можете її спокійно зняти і використовувати нижню куртку окремо. Крім того, так як куртки застібаються одна від одної так само окремо, ви можете використовувати просто саму курточку і носити її, зберігаючи тепло і комфорт для кожного мисливця. Як ми бачимо, фірма «Хольярд» продумала костюм «Ести Вілач» досконало, адже костюм має дві курточки, має брюки, і таким костюмом ви можете перекрити два сезони, як осінній сезон, так і зимовий сезон. Капюшон, який має куртка, він ззаду, його можна відстібнути при потребі. Ззаду, якщо, наприклад, враховуючи те, що наша модель у бейсі, ви можете підтягнути, тим самим захиститися від вітру. Якщо на вулиці дощ, в капюшоні міститься спеціальний аксесуар, який, козирьок, яким ви також додатково закриваєтесь від дощу. Голландська фірма «Хольярд» запропонувала нам ідеальний варіант для нашої осені і для нашої зими. Тому всім, хто сподобався даний костюм, ми раді будемо бачити в мисливському салоні «Арсенал» на Гагаріна 39. Ще крім такого костюма, ми можемо запропонувати безліч іншого одягу, екіпіровки і додаткових аксесуарів. Всіх будемо раді бачити завжди у нас. З вами були Тетяна і моя незмінна модель Володимир.